про нас в Полтаві дуже багато хто знає, дуже багато звертаються. Ми фактично зараз єдина екологічна організація в місті, і зі всіма проблемами звертаються до нас. Все починалося з прибирання. Ми просто бачили сміття і починали його прибирати, організовуватися з людьми і прибирали відходи. А потім ми вирішили, що збирати сміття просто – це нелогічно, і це може тривати вічно, і треба змінювати все набагато вищому рівні. Ми працювали раніше в місті суто, а зараз перейшли також на громади, тому що бачимо, що в громад є дуже велике бажання змінюватися, і, власне, ми допомагаємо громадам впроваджувати екологічні рішення. Окрім відходів, ми також займаємося проблемами зміни клімату, адаптації до зміни клімату і енергоефективності. Мені ще здається, що в нас в Україні є дуже багато проблем, але є дуже-дуже прекрасні можливості для того, щоб вирішувати ці проблеми, і ти можеш бачити результати своєї роботи або якихось там місяців свого життя, і це типу дуже тішить насправді. Я екологиня. Так, я, власне, екологиня, і я прийшла волонтерити в організацію, і я почала бачити тут рішення. Наша команда, яка є в сьогоднішньому складі, працює вже понад 5 років. Нам всім боліли проблеми екологічні, проблеми відходів. Але я думаю, що в кожного була якась своя внутрішня ціль – щось робити, скоріш за все, мабуть, навіть для себе, щоб почуватися безпечно і, я би сказала, щасливо в цьому житті. Ми однодумці, і іноді ми не розуміємо, звідки ми взагалі прийшли, всі разом згрупувалися, але так зійшлося. Ну, насправді, так, ми тут проводимо більшу частину наших взагалі днів, і тому тут є трохи домашня іноді буває атмосфера. Ми ще любимо ввечері запалити гірлянди і... І роботати. Ну, насправді, я прийшла в Полтаву через бажання творчості, ще коли була студенткою. Зараз мій профіль комунікації, я за освітою піарниця, але для себе вирішила, що моя місія буде такою, що я буду старатися для того, аби в суспільстві з'явилося дуже багато якісних ґрунтовних матеріалів про екологічні загрози, проблеми. Драйвить, що ти не просто живеш і забираєш ресурси, а ти можеш допомагати іншим і, зокрема, собі вписуватись більш гармонійно в цей світ. І от я тут. Ну, не знаю, що я. Я навчався в Німеччині, робив дослідження в Німеччині і планую зробити там аспірантуру. Моя тема, те, що я дуже цікавлюсь, це лісосмуги і стали сільське господарство. Але, в принципі, зараз будую, сподіваюсь, енергопасивний або навіть енергоактивний будинок, там, типу, це все всякими ж такими штуками. Освіта в мене інженерна. Де народився, там і знадобився. Де народився, там і знадобився. Так, де народився, там і знадобився, точно. Я почала збирати батарейки в селі в себе, і я отруїлася парами від батарейок загалом, і в мене були проблеми з ногами, я не могла нормально ходити якийсь період. І в мене тоді, типу, таке трохи переосмислення сталося в житті, і я вирішила, що я не хочу продовжувати жити, як я жила раніше. Я б хотіла щось робити суспільно корисне. Ну і знову ж, типу, є багато проблем, які треба вирішувати. І я пам'ятаю, я, ну, типу, вилікувалася, все стало окей. Я приїхала, ми біля Максового дому саджали дерева, засадили пустир, і, власне, після цього все почалося. Ми дуже багато працювали з школами, просто з бізнесом, просто з людьми, пропонували різні рішення владі, нас не хотіли чути, і ми переходили до таких радикальних мір, подавали позов і вимагали зобов'язувати їх виконувати ті умови, які ми там прописували, власне, в позовах. Коли відбувалися ці судові процеси, в нас трохи змінилася влада. І в нас змінився очільник міста, власне. І нам запропонували співпрацю, і ми почали шукати компроміси, почали входити в робочі групи. Ну і намагаємося, щоб всі всіх почули. Ми владу, влада нас. Люди в селі хочуть бачити зміни. В селі взагалі немає ніяких, я би сказала, нормальних умов для того, щоб
люди могли нормально поводитися з відходами, і дуже не вистачає інформування. Екологічні ініціативи. Цей проєкт почався 2 роки тому спільно з облрадою, власне, це як вже результат нашої співпраці. Минулого року в 25 громадах було зреалізовано по одному проєкту, власне, це стосувалося відходів, озеленення, просвітництва, якихось там публічних красивих просторів. Після того, як ми проводили кілька років, вже ці екологічні ініціативи і люди впроваджували в себе рішення і говорили, що ми хочемо більше, нам це відгукується, ми хочемо бачити в себе умови для здачі небезпечних відходів, власне, почали вже приходити до цієї ідеї. І цей екобус, він є першим в Україні, насправді, який курсує по всій області. Тут збираються термометри, люмінесцентні лампи і батарейки, звичайно ж. Екобус приїжджає в громаду, про це сповіщається всюди, де тільки можливо, сільські газети, із Фейсбук-сторінки, радіо. Люди про це знають і приходять, здають відходи. Це є безкоштовним, всі відходи мають бути запакованими обов'язково. Це все здається в різні пункти на утилізацію. Батарейки будуть їхати спочатку в Київ на перетримку, а потім відправляються в Румунію. А власне лампи відправляються в Львівську область, бо на Рівку це єдине поки що місце, де в нас утилізують ртутні лампи. Для мене ця справа – це можливість відкривати якісь нові грані в собі, тому що я помітила, що за цей період, коли я працюю в організації, дуже змінюється моє ставлення до людей, моє ставлення взагалі до деяких речей, і на даний момент мені це більше подобається. Я не буду приховувати, що я роблю це для себе, а не для когось, тому що якби я робила це для когось, я б не змогла це робити так багато часу, я б вигоріла за якийсь період. Я дуже намагаюся дотримуватися ще також того, що всі продукти мають бути локальними. Я купую те, що вирощене власне тут або недалеко від тієї місцевості, в якій я живу, знаходжуся. Я саджаю дерева, я їжджу іноді на велосипеді, іноді доводиться їздити звичайною машиною. Але, власне, екоторбочки, пляшечки, ніякого поліетилену, іноді ти несеш там якісь фрукти, овочі в себе в футболці. Останні 3 роки були такими найактивнішими. В людей змінюється дуже свідомість. Люди бачать, що вони відповідальні за це все, і вони вмотивовані в тому, щоб такі ініціативи були впроваджені, і людям реально не байдуже, нас підтримують. І для нас це хороший стимул працювати і не зупинятися.